Цей кошик ми несемо до відділу приматів. Працівники Миколаївського зоопарку вирішили підготувати для своїх підопічних смачний сюрприз. Сьогодні для Самірі ми будемо готувати сервірованную шишку. Для цього ми будемо використовувати фрукти. Дрібненько нарізаємо банан, фаршируємо шишку, додаємо нотки свіжого персика і вуаля! Обід для обіцяни готов. Саймірі ще називають «мертва голова». Родом вони з Південної Америки. Пара представників цього виду тільки навесні переїхала із Дрогобича до нашого зоопарку. Але тут вже вивчили улюблені смаки тваринок. В їді це в основному живий корм і фрукти. Фрукта, при этом вареное яйцо любят, и предлагаем те корма, которые у нас в основном идут по рациону. Сюрприз головоломку господарі вольєру помічають відразу, насторожено вивчають новий предмет і з смакотою розібралися швидко. Та, здається, хтось балований перебирає харчами. Банан, бач, їм не до вподоби, а от персик – те, що треба. Такі гостинці необхідні утриманцям зоопарків. Разнообразить їхню среду обитання, тому що животне, понятно, вони сидять, скажем так, на определенной территории. Вот поэтому как бы чтобы їхню жизнь как-то разнообразить, разукрасить. Подібні смачні іграшки не дають звірятам засумувати, тож працівники зоопарку та юнати їх готують регулярно.